сталося для родини Рожкових з початком бойових дій. Вирішили перебратися до Сум. Через деякий час органи соцзахисту запропонували родині будинок у селі Буймар Тростянецького району. Тут і виникли непорозуміння з деякими селянами. Ми виходимо з магазину. А чому ви розговорюєте на російському мові? Ну як чому? Ну розговорюємо. Ви повинні розговорювати на українському. Я говорю, так подожди, ну ніхто нікому нічого не должен. Неприязнь окремих буймаровців почала переростати у ворожість. Це підтверджує ще одна переселенка зі сходу України. Нам в очі говорять, що ви панаброда, панаїхали. Вас тут ніхто ніколи не прийме. Ви живете хоч тут 100 років. Ви все одно будете чужими, тому що ви русські. Русський язик, ви не наші. Ви не наші, ви не розумієте. Всяко разно. Від образ та погроз справа дійшла до насилля на В'ячеслава Рожкова, який відпрацював більше ніж 20 років на шахті і отримав інвалідність другої групи, напали біля магазину. В общем, я не знаю, как там они зацепили, что получилось. В итоге они его вытащили на проезжую часть возле магазина, начали разрывать ему рот. Потом, он говорит, потом мы были втроем изначально, а потом оказалось, их вообще было 9 человек. Они его начали ложить под машину. Ну, это вот такая вот машина, как вот микроавтобус. Начали его переезжать. Знущалися б і далі, розповідає жінка, але чоловіку вдалося втекти. Потім його доправили до районної лікарні. Від медиків інформація про побиття потрапила до правоохоронців. Про те, що до приймального відділення доставлений громадянин Рожков, що В'ячеслав Олександрович 71-го року народження з тілесними ушкодженнями, а саме рваною раною ротової порожнини зліва. Відразу дане повідомлення зареєстровано до журналу єдиного обліку Тростянецького відділення поліції та до Тростянецької центральної районної лікарні направлено слідчо-оперативну групу. Після чого було здійснено виїзд до села Буймар Тростянецького району. Було опитано самого Рожкова, його дружину, мешканців села. На даний час за даним фактом проводиться перевірка. Інцидент викликав резонанс. Про події у Буймарі дізналися в обласному центрі. Я вообще теперь не знаю, вы понимаете, даже вот после вот этого всего, я не знаю, что мне будет. Мне теперь Камышанский устроит, знаете что? Судлинча мне теперь тут будет от всех. Микола Камышанський, голова сільради. На робочому місці його немає. Свою думку щодо ситуації озвучують працівники сільради. Ну, на мою думку, що ці приїжджі дуже себе нехорошо ведуть. Це на мої. Їм все на блюдечки дали, вони себе нехорошо. Це моя лічна. В чому це проявляється? В чому? Ну як? Ми привикли в селі. Ми в селі робимо. А вони привикли люди жити. Як говорять? Вони привикли просто жити все, а в селі так не можуть. А є, так? Робота? Робота немає. Представник руху «Справедливість» на Сумщині Анатолій Ченцов виїхав на місце і особисто ознайомився із ситуацією в селі Буймар. Цей жах, який відбувся у селі Буймар Тростянецького району, не повинен повторитися. Тому я звертаюсь до общин, в яких інтегруються переселенці. І хотів би, щоб вони почули і допомагали переселенцям, бо вони такі ж самі українці, як і ми всі. І не може бути таке насильство над людьми, які спілкуються або російською мовою, або говорять на суржики. Анатолій Ченцов говорить, в Сумській області налічується близько 11 тисяч переселенців зі Сходу. Їх права, як громадян України, обов'язково мають дотримуватися. Ігор Сидоренко, Валерій Коваленко, АТВ.